Велика війна буде, партія не може стояти осторонь. Росіяни є росіяни. Вони хочуть, щоб ми лежали в землі, а ми хочемо, щоб вони лежали в землі. В такий момент, коли у нас на кордоні стоять російські війська і цивілізовані країни світу говорять про можливий напад, партія не може стояти осторонь. Для цього я спочатку вам розкажу нашу логіку, а потім все інше. Тобто наша логіка така. Ми виходимо з позиції, що велика війна буде, але, можливо, ну, але ми не впевнені, що це буде завтра, чи за місяць, чи за тиждень, чи за рік, чи за 10 років, чи за 50. Ми виходимо просто з того, що росіяни є росіяни, вони залишаються росіянами. У нас з ними розходження в аграрному питанні, тому що вони хочуть, щоб ми лежали в землі, а ми хочемо, щоб вони лежали в землі. І це питання принципове, воно не вирішується. І Україна оточена Росією фактично з чотирьох боків, тому що є Придністров'я, є окупований Крим, є Білорусь, тепер вже, і є, власне, сама територія Російської Федерації. Тому, якщо ми будемо, як наш президент, закривати очі на цю проблему, то ми будемо не готові до можливих проблем. Можливо, цього нападу ніколи не буде, ну, повномасштабного. Можливо. Більш ніж можливо. Тому що зараз ми, коли, ну, я не все можу розповідати, але ми те, що можна аналізувати по відкритих джерелах, це можна аналізувати, по-перше, як у Google Тренди в Бурятії потрапляє дуже багато питань про гранатомет НЛО, тому що бурятські танкісти намагаються зрозуміти, що з ними буде при потраплянні гранати в їхній танк. І нічого не буде, абсолютно вірно. Тому, відповідно, я вам можу абсолютно впевнено сказати, що російські війська, саме війська, вони зараз, ну, дуже демотивовані. Ще місяць тому вони бігали радісні, кричали, що вони тут, значить, зайдуть, візьмуть Львів, Київ, там і всі інші міста України за півтори години. Тепер вони чогось взагалі, ну, думають не про це. І їхнє життя стало набагато більш гірким. До будь-якої проблеми треба бути готовими заздалегідь. А якщо проблема не станеться, тим краще. Тому що ціна підготовки, вона, як зазвичай, невелика. І набагато менша, ніж якщо ти не підготовився, а проблема все ж таки до тебе прийшла. Тому логіка нашої партії полягає в тому, що кожна людина, яка розповідає в соцмережах про те, що якщо прийде Путін і зайде до Києва, то ця людина візьме своє помпову рушницю і піде партизанити в Голосіївський ліс, то ця людина, ну, не відповідає критеріям розумності. Чому? Тому що, по-перше, хто хоче перевірити, чи здатний він партизанити самотужки, може провести будь-яку ніч в Голосіївському лісі, і ми поговоримо зранку. Ну, якщо поговоримо. І, по-друге, під час будь-якого збройного конфлікту найбезпечніше місце – це армія. Ну, тому що армія – це структура, яка створена для кризового часу. Вона для цього, ну, армія завжди фігово себе почувається в мирний час. Вона починає бути корумпованою, ледачою, ну, розвалюється, все інше. Але під час кризи всі інші структури відчувають себе дискомфортно, і тільки армія відчуває себе так, як вона була для цього створена. Відповідно, ми рекомендуємо всім, хто хоче приймати участь у захисті свого міста і своїх міст, відповідно, якщо ви іногородні, записуватись до територіальної оборони Збройних сил України і підписувати контракт. Або, принаймні, звернутися до ГО «Територіальна оборона столиці» і приходити на хоча б на деякі заняття як рекрути. Це не потребує підписання контракту. Це дає вам не тільки якісь вміння і базові знання, але й найголовнішу, найціннішу річ, яку ви будете дуже хотіти під час кризи, якщо вона буде. Це розуміння, що робити і куди бігти. Тому що, якщо
не дай Боже, станеться російське вторгнення, то ваш найголовніший ворог – це нерозуміння, що робити далі. Що робити зараз, куди йти, куди телефонувати, куди приходити. Навіть якщо ви Рембо, і у вас вдома стоїть кулемет і три цинки патронів до нього, то вам все одно треба, ну, у вас все одно буде розуміння, що краще доєднатися до великої якоїсь організації. І бігати не одні, а разом з кимось. Для цього є територіальна оборона, для цього є ГО, яке співпрацює з територіальною обороною. І можна у вільний час, якщо він вам підходить, займатися або принаймні сконтактувати з кимось, хто вам може розказати, що робити в час ЧЕ. Партія також готова предоставити вам таку можливість, але наша логіка полягає в тому, що політичні партії, як зазвичай воно буває, не створені до збройної війни. Ну, задача політичної партії інша. Тому, відповідно, територіальна оборона і взагалі Збройні Сили України є головним нашим пріоритетом. І ми готові допомагати контактами, інструментами, інструкціями, готові за ручку вас проводити, якщо у вас є таке бажання. Тому що від цього виграють всі. Армія стане сильніше, а ви будете знати, де ваше місце під час збройного конфлікту. Я пропоную всім вам відмовитись від, як це? Давайте назвемо це ілюзіями, да? Тобто відмовитись від ілюзій, від переглядання списків тривожних валізок і що туди класти, да? Від всього іншого. Ви маєте розуміти, що ваш головний ворог Російська Федерація має структуру. Він буде вводити сюди не окремих росіян. Це не буде зомбі-апокаліпсис. Да? Сюди буде заходити, якщо буде заходити російська армія. Це структура. Протистояти структурі може тільки інша структура. Тому що ну, армія завжди виграє у банди. Відповідно, якщо ви хочете зробити щось корисне і для себе, і для інших, отримайте зараз, окрім місця в якійсь структурі, да, або хоча б принаймні розуміння, де ви можете цю структуру знайти, отримайте знання. Знання, які вам завжди стануть, ну, стануть в пригоді, тому що, умовно кажучи, банальна перша медична допомога. Є десятки ситуацій, коли вам можуть це, сам, коли вам може це знадобитися. І більшість цих ситуацій не пов'язана з війною. Ваша дитина може захлинутись в басейні. Ви можете потрапити в аварію або побачити, що в аварію потрапив хтось інший. Да? Будь-якій людині, там, вашому родичу, сусіду, просто людині на вулиці може стати погано. А ви будете поруч, і якщо ви отримаєте такі базові знання, ви зможете їй допомогти. Хіба будуть ці знання зайвими для вас? Ні, не буде. Тому партія зараз буде організовувати як Zoom історії, да, так і історії офлайн, де ви зможете чомусь навчитись. Буде організовувати тренінги для того, щоб ви могли отримати знання і ну, просто банально розуміти, що ось це ви вмієте, отут у вас немає мінусу. І після цього ви з великою долею імовірності будете дивитися на списки того, що вам пропонують покласти у тривожну валізку. По-перше, не як на щось незрозуміле абсолютно, да? Тому що ну, у нас медицина трошки зробила крок вперед від Другої світової, да? І тепер там буде не тільки джгут і не тільки аспірин. Да? Тобто там зараз є ще щось. І розуміння, як цим користатись, воно точно не буде зайве. У вас буде там принаймні розуміння з тим, що робити з аптечкою, якою є у вас машина. Так само і всі інші знання. Партія вам допоможе ці знання отримати. Якщо так політично дивитися на ситуацію, да, то ми бачимо в останні тижні в Росії бажання відповсти нахер подалі від наших кордонів. І ну, не дуже сильне це стало бажання нападати на Україну після того, як Захід продемонстрував нам свою підтримку, в тому числі зброєю. Да? Але Росія нікуди не дінеться, поки ми їй не допоможемо. Ми неодмінно допоможемо, але це займе час. Тому що з нашої точки зору тільки багато маленьких Росій, які воюють між собою,
становлять безпеку для України, коли ці там якісь окремі там республіки, да, зайняті своїми внутрішніми справами і не звертають на нас уваги. У всіх інших випадках, поки Росія ціла, небезпека є. Тож, що ми вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо перше, те зробити власний вибір, тому що його в нашій ліберальній партії ніхто не зробить замість вас. Ми не можемо за вас обирати. Ми не армія, ми вас не мобілізуємо. Ви маєте зробити вибір. У випадку якоїсь критичної ситуації, це може бути не тільки війна, це може бути будь-що. Да? Ви залишаєтесь і чините опір, чи ви їдете кудись в інше місце. Тому що життєві ситуації бувають різні. Ну, це факт. Ну, не мені вам казати, що не всі морально, психологічно і просто фізично з дуже різних причин можуть, значить, брати в руки зброю і йти воювати. Тому вашої дії цілком можливо може бути евакуація. Це ваш вибір. Але ви маєте собі задати це питання зараз, щоб не задавати його в критичній ситуації, коли ваш, ну, коли ви будете нервувати, коли ваше рішення може бути емоційним, а не раціональним. Відповідно від цього, партія запропонує тим, хто хоче залишитись, свою допомогу у долученні до Збройних сил або до інших загонів, які будуть опиратися і чинити збройний опір, або, відповідно, допомогу з евакуацією. Вибір за вами. Ми дамо вам знання, ми дамо вам інформацію, ми дамо вам інструкції. Це те, що може зробити партія для вас. Чи є взагалі, ну, ми відверто, якби, зараз, за останні місяці, ми не бачимо від Росії щось, окрім бажання нас залякати. Реально. Ну, тобто, ну, білоруські прикордонники, які виходять демонстративно в камуфляжі і починають бурити льод, щоб подивитися, типу, там, поміряти лінійкою, щоб подивитися, чи пройде там військова техніка. Ну, це робиться настільки, ну, типа, ну, це просто демонстрація, щоб нам було страшно. Наше головне завдання – не піддаватися на цю паніку, тому що це повна фігня. Ну, ми все-таки Україна, у нас є зброя, у нас є збройні сили, вони сильні. Тому, якби, плани Російської Федерації не можуть бути здійснені. Більше того, військова доктрина Російської Федерації виходить з того, що при війні з іншою країною головним завданням з деморалізації супротивника є знищення його політичного керівництва. В принципі. Не саме благовидно. Бували варіанти і погірше. Тому саме ця військова доктрина дає нам величезні шанси на перемогу у цій війні. Ну, коротше, народ, ситуація, ну, непроста, але ми маємо бути спокійними, це найголовніше. Що мені завжди подобалося у вас, що мені завжди подобалося в нашій партії, що ми віддаємо перевагу раціональності над емоціями. Тут треба робити так само. Тобто раціональність нам говорить про те, що поки ми не побачимо білий дим над Кончазацпою, в принципі, вторгнення не почалося. Не в тому плані, коротше. Коротше, поки диму не принципово. Ні, принципово. Зачекай. Ну, може зелений. Коротше, все. Тому наше завдання – бути спокійними і робити те, що ми можемо зробити, те, що в наших силах. Що є в наших силах? Отримувати знання в наших силах? В наших силах. Координуватися в наших силах? Так. Отримати для себе і для своєї родини розуміння, що ми можемо робити в критичній ситуації в наших силах. Записатися до тероборони, або ходити на курси, або принаймні знайти контакт. В наших силах абсолютно точно. Відповідно. Ми повинні бути раціональними, як ми завжди це робимо. Сьогодні ми розуміємо, що станом на зараз у нас є небезпека. Вона буде завжди, вона висить над нами вже дуже давно. І небезпека буде висіти ще довго. Ми до неї банально звикнемо.
Реально. Ну, тобто, ну, нам не треба вести себе ані, як Зеленський, який каже, що ніякої загрози немає, вона точно є. І нам не треба вести себе, як люди у Фейсбуці. Ой. Коротше, не треба тривожити свої чемоданчики, я вас дуже прошу. Не треба їх тривожити. В них все добре, не робіть цього. Вам треба знати, де лежать ваші документи, але вам, бляха-муха, постійно треба знати, де лежать ваші документи. Ну реально. Нічого нового не змінилося. Єдине, що... будь ласка, це моє особисте прохання. Моє як людини. Досить купувати в магазинах патрони 7,62. Я не можу купити їх. Я обійшов 4 магазини в своєму районі. 308 купив. І куди я його буду совати? В АК? Українська нація показала себе чудово, і давайте будемо вести себе так само. Соль як лежала в АТБ, так і лежить, а патронів немає. Продавання готове. Велика паніка. Тому основна моя думка. Партія допоможе вам в усьому, чим може допомогти. Але головне рішення повинні прийняти ви самі. Просто зробіть його раз і назавжди і живіть з ним. Воно просте і зрозуміле. Я дуже вдячний вам за те, що ви не сієте паніку. Це дуже круто. Це дуже правильно. Продовжуйте робити так і надалі. Тому що знаю вас, ви знаєте мене, ми знаємо, що все буде добре в нас і погано в наших ворогів.